Коли народжувалася дитина, першу сорочечку, їй, хай там не було багато вишивки, але вже підшивали вручну, збирали. Це полотно перед тим, звичайно, сіялося, ткалося, вишивалося. Якщо взяти оті давні знайдені знахідки трипільських горщиків, які знаходять, на них є намальовані різноманітні там лінії, схеми. І якщо глянути на ті рушники чи сорочки вишиті, оті лінії, ті трикутнички, квадратики перекликаються. Можливо, колись жінка щось там на городі пораючись знайшла отого глечика ще трипільського, побачила орнамент, він їй сподобався, і вона його перенесла на рушник. Використовували трикутники, різноманітні квадрати, це геометричний гармент. Кожен з них щось символізував. Коло символізувало сонце. Воно кругле, звивисті лінії, то ніби хвильки символізували. І так щось спостерігали за рослинами, за тваринами. Все, що бачили в оточенні, вони старалися передати. Кожна вишиванка вона має свою особливість. Тобто туди закомутовують, це своєрідний генетичний код нації, тому що там одні закомутовують туди звірів різних. Хтось закомутовує якісь геометричні фігури, хтось закомутовує якісь ще якісь малюнки. І вони, кожен з них має свою інтерпретацію. В Україні існує понад 200 технік вишивки різноманітних, нехрестикових. І все це в Україні використовувалось і вишивалось. Тільки на одній Борщівщині використовувалося понад 50 технік вишивки. Ну, мама вишивала все життя і нас до вишиванки привчила. І брати вишиванки ходили, і тато, і сестра, і я. Ми повністю строї мали, я сама з Вінниччини, і строї ми мали. Повністю і в нас позичали просити на весілля, покривати молоду. До шлюбу не можна було йти без вишиванки. Були навіть спеціальні вишиванки, які вишивалися для того, щоб піти до шлюбу. Рушники, причому багато. Рушники під хліб, під ноги, рушники, якими зав'язували руки. Кожна традиція мала якийсь свій вид вишиття. Кожна хотіла свою сорочку зробити неповторною. І щось, навіть якщо вона в когось побачила, відшивала той орнамент, але щось додавала своє, щоб не повторилося, і щоб в неї була своя і ні з чим не подібна. Є багато сорочок, які непритаманні для нашої території. Як так сталося? Приїхала молода невістка і разом з собою привезла у якийсь там вишиту сорочку. Її побачили, елементи сподобались, як я вже казала, і той самий елемент перешили, але щось ще до нього додавали, і так воно відповідно розповсюджувалося. Переїжджали, спостерігали, і так воно переносилося. До мене потрапила дивовижна вишиванка, гердан, крайка. Ну, і вже пізніше ремінець. Ось, чого дивовижна, тому що то витвори з Перу. Вона мені однаково чується, так ніби наша. От, і я думаю, що то великою мірою пов'язано з тим, що перуанці, так само як українці свого часу, то були сонцепоклонники, і той візерунок, він все-таки відобразився. Але я маю силу і маю підстави стверджувати, що вишивка ходить світом. І так собі я думаю, що українська вишивка таки також ходить світом. Такі бували деколи звичаї, що бабця просила її ховати в тій сорочці, в якій вона брала шлюб. Для чого? А щоб мене мій наречений в Царстві Небесному пізнав. Я з ним шлюб в тій сорочці брала, хочу, щоб він мене пізнав, бо він пішов раніше. І так люди жили від народження і до самої смерті. Я вважаю, що вишивку як таку, яка вона була традиційною в Україні, оці всі техніки вишивання, які використовували, ті строї, які шили, які були деколи кожне село можна було відрізнити від іншого, тому що от саме з цього села йдеться вишивка. Це треба популяризувати, це треба поширювати серед молоді, треба їх навчати, щоб вони знали свою історію і щоб вони несли її далі своїм дітям.